Вітаю всю нашу потужну Жашківську громаду і, шановні земляки, знаєте, без пафосу хочу сказати, я сьогодні, як ніколи, гордий, що я українець, що є моє відношення до міста Жашкова. І найперше з тих причин, що те, що я завжди хотів, єднання в думках і діях, я сьогодні спостерігаю в нашому місті і в наших селах. Да, прикро констатувати те, що така причина нашого єднання, але я впевнений, що ми переможемо, і наше єднання, наше прагнення бути вільними, незалежними і робити краще своє майбутнє, воно збережеться назавжди. Що сьогодні хотілося б сказати? Минула ніч, наступив день, ми живемо, ми не виживаємо, ми не терпимо, ми боремось. І це найважливіше. Ми знайшли в собі сили. І все це із-за нашого єднання. Але все рівно децентралізацію ми пережили. Я хочу назвати для того, щоб не було хаосу, не було хаотичних дій якихось упереджених, щоб не було непорозумінь якихось. Все рівно треба в лапках хоча б, але умовно централізацію провести. Що я маю на увазі? Створити єдиний координаційний центр. На сьогоднішній день це нам вдалося. Але вдалося в аспекті безпеки. У нас є рота охорони територіальної оборони. Ми відлагодили співпрацю із ротою територіальної охорони, військовим комісаріатом, загонами самооборони. Буквально вже всі мають комунікацію, всі мають співпрацю, всі знають, хто де, на яких місцях знаходиться, хто чим займається. Є шороховатості певні, але все рівно вже все більш-менш налагодилося і ми працюємо. Ми готові захищати себе, захищати свою землю, захищати своїх рідних, близьких, домівку, своїх батьків і дітей. Наразі стоїть питання впорядкувати забезпечення продуктами харчування, господарськими потребами, тобто побутовими. Для цього, як я вже говорив, ми створили гарячу лінію. В міській раді чергують цілодобово хлопці на телефоні. Черговий раз нагадую вам 6-11-45. І 6-17-97, тільки 6-17-97 – це той телефон, який ви застосовуєте і телефонуєте саме на нього в разі повітряної небезпеки. Самі розумієте, телефон, технічні можливості не дають нам можливість, щоб на одному телефоні сиділи хлопці. Вони ховаються в сховище і, відповідно, там немає можливості на 6-11-45 телефонувати. Я про це говорив, ви всі про це знаєте, але чітко усвідомте, будь ласка, коли і на який телефон додзвонюватись. Тому хотілося б, щоб єдиний координаційний центр, як це роблять по всій Україні, створити, і він повинен бути в міській раді. Наразі це нам вдалося, але ще не повністю. З-за того, що надзвичайно багато людей хоче допомогти і в першу чергу продуктами харчування, будь ласка, на сьогоднішній день нам перша необхідність, і причому гостра, вона була, на сьогоднішній день уже не гостра, забезпечити продуктами харчування і самим гарячим харчуванням бійців територіальної охорони. Це вже забезпечено. Запас продуктів уже є. Також забезпечити продуктами харчування стаціонар територіального центру. Це також забезпечено. Проблем поки що немає. І кинули всі заготовляти продукти, як в місті, так і в селах. Це дуже добре, але хотілося б все це скоординувати і просто надати свої можливості. Що ви можете робити? Заготовляти м'ясо, пекти, випікати хліб, інші послуги, які це відноситься поки що продуктів. Будь ласка, надайте нам сюди, ми будемо знати, ми це систематизуємо, ми будемо знати, закінчується один вид продуктів, ми телефонуємо, просимо, будь ласка, надайте те. Хліб немає, ми телефонуємо, просимо, будь ласка, надайте. Ми будемо це коригувати. Зрозумієте ж самі, продукти харчування, такий специфічний вид продукції, він псується. Зберігати великих потужностей холодильників у нас немає. Тому ті продукти, які мають зберігатися в певних умовах, значить ми їх краще, ну якщо кабанчика якось потрібно пустити для охорони, для того, щоб солдати пообідали ним, ну вже пожертвуємо ним, але, будь ласка, хай він ще походить, поживе, полюбується на Україну і в жертву принесемо ми тоді, коли буде потрібно. На превеликий жаль, повинні бути бережливими. Продукти ті можуть зіпсуватися, наразі люди дуже активні, і коли ми будемо заготовляти великий об'єм продуктів, вони будуть псуватися, буде дуже прикро, що ми їх втратили.
Ми, на превеликий жаль, не знаємо, коли закінчиться війна. І може наступити такий момент, що продуктів не буде, а ми вже вичерпали свій ресурс. Тому, будь ласка, будьмо ощадливими, будьмо передбачливими, економимо ресурс і розраховуємо його на тривалий час. Те саме торкається різних технічних засобів. Чи це генератори, чи це ліхтарики, біноклі. Ну все, не буду перераховувати. Всі технічні пристрої, які можуть знадобитися, телефонуйте, давайте координати, телефони, залишайте адресу, де ми можемо їх взяти. Чому? Потреба. Також потреби ми збираємо, координуємо тут. В разі потреби ми будемо знати, до кого телефонувати і в кого ці матеріали є. Так буде набагато легше і оперативніше. До цього виникає проблема в тому чи іншому виді продукції. Починаємо телефонувати. А може бути в того. Ну і це займає багато часу, а в теперішній військовий час грає вирішальну роль. Тому, будь ласка, все через координаційний центр. Так буде набагато продуктивніше нам працювати. Телефони, ви знаєте, знову ж зазначаю. Хотілося б акцентувати на тому, що транспорт сьогодні, логістика, зв'язок між містами – це надзвичайно важлива сторона справи. Маю на увазі, якщо в когось є рейс, хтось, може, їде мікроавтобусом, великим автомобілем, в якісь великі міста, в якийсь інший регіон. Також, будь ласка, повідомте, у вас є місце, можливість розмістити ті чи інші продукти, не заповнені ваші там ємкості. Телефонуйте, можуть бути випадки того, що нам, наприклад, з того чи іншого міста потрібно щось забрати. Потрібно когось забрати, доставити на нашу територію. Будь ласка, також при можливості телефонуйте і надавайте таку інформацію. Відповідно, ми отримуємо також інформацію, якщо потрібно Збройним силам України. Вони сьогодні на передовій, їм не просто, їм також потрібні продукти харчування або ті чи інші засоби гігієни, одягу. Ми отримуємо інформацію. Поки що я телефоную з цією інформацією, що в нас є, забезпечені. Якщо будуть поступати ще прохання, ми будемо до вас звертатися, знаючи вже попередньо про те, що я говорив, є те чи інше у вас в домівках чи на підприємствах, ми будемо формувати гуманітарний вантаж і відправляти туди, куди це потрібно. Ось нещодавно ми також вже люди принесли продукти харчування, в основному ми відправили на Київ, а далі вже з координаційного центру було відправлено до Збройних сил України. Також в будинки, де проживають люди поважного віку, вони також потребують. Такі люди і в нас є. Багато підприємців також надають продукти харчування в великій мірі, але це може бути велика міра, якщо для 10 людей. От багато продукції поступило, а якщо це на 10 тисяч людей, а на 30 тисяч людей, то це вже нічого. Тому в першу чергу потрібно забезпечити тих людей, які не можуть доїхати до міста, не можуть отримати продукти. Це можуть бути старенькі люди, в яких навіть родичів немає, а в сусідів також немає де взяти. Старости на селах працюють, ми їм оголошуємо, вони знають, де такі люди є, і ми їх також будемо забезпечувати тим необхідним, що вони потребують. Відносно громадського транспорту, уже другий день працює, ходить по одному маршруту, поки що наразі вивчаємо ситуацію, наскільки це потрібно. Перший день практично люди не їздили, другий день трішечки більше почали їздити, побачимо, як буде далі. Вивчаємо також можливість пустити маршрут до мікрорайону Городищ. Але оскільки людей їздить небагато, ніхто не говорить зараз про прибуток. Проведені перемовини з перевізником, з підприємцем. Йому потрібні тільки паливно-мастильні матеріали, і ми із свого запасу будемо виділяти, якщо це буде потрібно. Наразі поки що є дизельне паливо. Повторюю, якщо потрібно буде, ми будемо із свого ресурсу виділяти. Окремо хотілося б зазначити про сигнал оповіщення. Розумію, люди плутаються, трішечки є. Черкаси оголошують по області. Ми оголошуємо свій сигнал. Буває співпадає, буває не співпадає. Але, шановні мешканці міста, ми отримуємо інформацію про сигнал тривоги із достовірних джерел. Тому, будь ласка, прохання, прислуховуйтесь до наших сигналів. Я не заперечую, якщо хтось орієнтується і на сигнал оповіщення по області, будь ласка, реагуйте. Але до мене запитання поступають, на що реагувати? Тому я
з відповідальністю кажу, встановлений у нас зразок і на нашій території, на території Жашківської громади діє сигнал оповіщення «Наш». Орієнтуйтесь на нашу місцеву систему оповіщення. При поступленні додаткової інформації обов'язково вона вам буде надана мною особисто чи в текстовому режимі. Будьте в соцмережах, зв'язок поки що є, тому слідкуємо чітко все. Менше вештаємось по вулицях, будь ласка, дотримуємось всіх правил дисципліни. Комендантська година, прошу, будь ласка, дітей на вулиці не повинно бути, з розумінням відносимось, боремось, чужих на нашій землі не буде. Переможемо!